Покровськ намагається жити. І не буває доби, щоб місто та громада не зазнавали обстрілів. Прилітає все – від кабів до артснарядів. І руйнувань все більше. Тут чекають на відвідувачів, готові консультувати та надавати необхідні адміністративні послуги. Вже кипить життя в інформаційно-консультаційному пункті Покровського ЦНАПу у Дніпрі. Є техніка, але бракує людей. Добропільська служба єдиного замовника не припиняє роботу з прибирання та вивезення сміття і просить населення вчасно оплачувати послуги. Сердечне вітання шле землякам покровчанка Вікторія Горошко, яка уже 2,5 роки мешкає у Польщі. Залишити рідну домівку її, як і мільйони інших українців, змусила російська агресія. Жовтня 2024 року в Покровську можна стояти або навіть йти посередині колись жвавої вулиці. В місті постійно чутні вибухи, містян на вулицях небагато, але за офіційною інформацією в Покровську продовжує жити близько 13 тисяч мешканців. У центрі міста спілкуються дві жіночки. Ще комендантська година, але одна працює, інша вийшла з будинку, бо самі на верхньому поверсі якось не по собі. Я на 9-му етажі живу. Я навіть не знаю, де страшні. То лі от тут на земле, то ли там. У меня сразу перед глазами, знаете, пятиэтажка около гостиницы, как пятый на четвертый опустился. Вот будем говорить так. У Покровську все більше руйнувань. По місту ворог б'є всім, чим завгодно. І все більше тих, хто залишається, показують вибиті вікна своїх осель. Второй. Вот коричневый. Якщо раніше при ударах ракетами приліт чуло все місто, то зараз навіть в сусідніх будинках можуть і не здогадуватись, що стався обстріл. І пані про руйнування дізналась тільки, коли їй зателефонували, хоча й була неподалік. Слава Богу, мене не було вдома. Господь мене відвів. У мене діти – волонтери асоціації «Дельвіс». І я з ними була на складі, роздавали гуманітарку для людей. Коли позвонила сусідка, спрашує, тетя Валя, ви вдома? Я говорю, ні, у вас на кухні вилетіли стекла. Ну і ми приїхали, на кухні вилетіли стекла, на балконі вилетіли стекла. Ну, позвонила в контактний центр, дала заявочку. Ну, я думаю, надіюсь, що допоможуть, приїдуть. За офіційною інформацією, у Покровську ще багато людей, більш 12 тисяч. Всі вони знаходять пояснення своїм думкам про необхідність перебування в місті, до якого ворог наблизився вже менше, ніж на 7 кілометрів. Чи будете продовжувати жити тут? А мені нікуди діватися. Я от, на мені от ця скважина, і йдуть, хто залишився по воду. Тому що є такі ці самі старушки, що дальні розстояння не преодолівають, транспорт не ходить, приходять сюди ко мені по воду. Я відповідальний за це. Не буває доби, щоб покровські громади не перебували під обстрілами. По місту прилітає все – від кабів до артснарядів. І руйнувань все більше. Вчора і сьогодні вночі ми вже, знаєте, як привикли, звикли, що ворог, як завжди, обстрілює наше місто і нашу громаду. Вчора було обстріляне місто і FPV-дронами, а також частина громади, саме село Гришине, було обстріляне ФАБами. Дякувати Богу, що ніхто не постраждав, але було зруйновано, як завжди, критична інфраструктура, зруйновані складські будівлі, соціальна інфраструктура. Бачимо, що ворог виживає з міста людей, готує нас, вибачте так, до зими, щоб місто було без опалення, без води, без електрики. Ну, тобто це звичайний терор, як і людей, так і настраждального міста. 80% руйнувань енергетичної інфраструктури громади – це життя без водопостачання. В частині Покровська з перебоями в електриці, на Динасі і у Родинському – взагалі без світла. І головне – це неможливість проведення опалювального сезону. Покровськ готувався до умов складного життя. І в місті без відсутності централізованого водопостачання є питна вода. Питна вода є в місті, вона і підвозиться, і нашим підприємством також є точки роздачі води. Люди всі знають ці точки зворотнього осмосу, вони будуть працювати до останнього. Ну, поки, скажімо так, безпекова ситуація буде це дозволяти, щоб не наражати і наших співробітників на
небезпеку. Ну, тобто, якщо буде щільний артилерійський вогонь кожного дня, ну, ми розуміємо, що можуть розбити і ці точки. Покрось продовжує жити, хоч складно, і постійні обстріли. Влада намагається підтримувати сервіси. І все це для того, щоб їх отримували люди, які поки ще залишаються у місті. Але кращого чекати вже не варто, і слід виїжджати у більш безпечні регіони. В інформаційно-консультаційному пункті Покровського ЦНАПу у Дніпрі вже кипить життя. Евакуйовані фахівчині надають послуги землякам, які також виїхали з Донеччини. Наш інформаційно-консультаційний пункт, який працює в місті Дніпро за адресою вулиця Воскресенська, 41, працює в штатному режимі. Режим роботи з 8 до 17, так як і загальний режим роботи нашого центру надання адміністративних послуг. На сьогодні тут можна отримати весь перелік послуг, які є, окрім паспортних послуг. Основний напрямок, на який працює інформаційно-консультаційний пункт, це надання допомоги по розрушеному, по зруйнованому і пошкодженому майну. Тут можна подати повідомлення, також можна внести до реєстру. У межах пункту у Дніпрі також працює єдине ветеранське вікно. Тут послуги можуть отримати усі ветерани, незалежно від місця реєстрації, бо ця послуга екстериторіальна. Також тут продовжують надавати послуги Пенсійного фонду соціального захисту. Фактично усі ті самі, які були в Покровську. Очікують, що найближчим часом тут буде доступне і надання електронного кваліфікованого підпису. Нині в офісі у Дніпрі працюють 8 адміністраторів. Ознайомитися з роботою релокованої установи завітали покровські можновладці. Тільки наші приходять мешканці, чи може хтось ще приходить? Та ні, наші, Донецька. Донецька. Дуже раді нас бачити, всі такі задоволені. Окрім нашого центру, хтось ще працює? В Дніпрі? Я Маріуполь, працюю Маріуполь, тут також працює я Волноваха і тут також працює Мангуш. Зрозуміло. Тільки в різних районах. Адміністратори Покровського ЦНАПу розмістилися в кількох кабінетах, кожен з яких має свою функцію. Тут готові допомагати усім, хто через війну покинув рідну Донеччину. Дуже багато покровчан і з самих покровчан, і з Покровського району, з Донеччини знаходиться в місті Покровськ. Тому ми бачимо, що в повному мірі у нас і Центр надання адміністративних послуг надає всі повністю послуги. Ще трішечки в нас ще буде послуга з ЄЦП відновлена дія. Також бачимо, що і бек-офіс, і фронт-офіс нашого Центру надання адмінпослуг також працює в повному, скажімо так, составі. Частина підрозділів Покровського ЦНАПу поки залишається на Донеччині, а частина працює в інших областях. Центр надання адміністративних послуг також працює в штатному режимі у місті Покров. Також працює віддалене робоче місце в селі Гришино, в селі Новотроїцьке і територіальний підрозділ в місті Родинське. Ще один інформаційно-консультаційний пункт у нас відкритий у місті Кропивницький. Тому, якщо у нас є мешканці нашої громади, які релоковані до міста Кропивницького, приходьте до нашого пункту, який розташований по вулиці Ельворте, 5, 230-й кабінет. В осередках Покровського ЦНАПу чекають на відвідувачів, готові консультувати та надавати необхідні адміністративні послуги. У Добропільській громаді ще наприкінці серпня було оголошено евакуацію. Громаду переведено у режим життєзабезпечення. Однак основні служби продовжують працювати, серед них і комунальники. Комунальне підприємство Добропільська служба єдиного замовника продовжує працювати та здійснює надання послуг з вивезення твердих побутових відходів з міст та селищ Добропільської громади. Сергій та його напарник щодня прибирають кілька вулиць приватного сектору. Кажуть, сміття менше не стає. Підтверджує це і офіційна статистика. В громаді зараз зареєстровано приблизно 10 тисяч вимушено переміщених осіб з найближчих міст району. Людей, да, не вистачає, ужас, як дуже багато частних секторів вбирається на сьогоднішній день. Ну, а так що, прильоти у нас, страдаємо від цього, як би.
Керівник КП каже, вперше за останній час підприємство опинилось в ситуації, коли є техніка, але бракує людей. Кілька працівників звільнились і виїхали через обстріли, які останнім часом почастішали в громаді. Тож не всі ділянки встигають прибрати вчасно. З іншого боку, навіть там, де сміття вивозять регулярно, люди не поспішають сплачувати за послугу і подекуди накопичуються чималі суми. Відповідно, росте і загальний борг перед підприємством. Добропільська служба єдиного замовника має заборгованості від населення від надання послуг більше мільйона гривень. Акцентуємо внимання на погашення заборгованості за дану послугу. Тож на сьогодні у СЕЗі кажуть, підприємство терміново потребує робочих рук. Тут чекають на нові кадри і підкреслюють, бажаючим працювати завжди раді. Запрошуємо на наше підприємство працювати. Разом з загальними зусиллями ми зробимо наше місто чистим. День добрий, панство. Вітам сердечне, моє файне місто Покровськ. Це сердечне вітання польською шле землякам покровчанка Вікторія Горошко, яка уже 2,5 роки мешкає в місті Познань. Залишити рідну домівку її, як і мільйони інших українців, змусила російська агресія. У березні 22-го року вирішили евакуюватися в більш безпечне місце до Польщі, міста Познань. Звісно, було важко прийняти те рішення, але страшніше було залишатись під обстрілами, бо найголовніше – то зберегти життя своєї дитини. Майже відразу пані Вікторія почала відвідувати безкоштовні курси польської мови, а згодом і вчитися на майстра манікюру. Це в певній мірі допомогло не впасти духом на початку, адже ностальгія за батьківщиною – справжнє випробування. В Покровську працювала черговою по переїзду. Покровської дистанції колії, Донецької залізниці. Але життя внесло свої корективи і довелося змінити свою професію. Тепер працюю майстром манікюру. Серед клієнток Вікторії є дівчата з України, але ось саме з Покровська поки жодної. За короткий проміжок часу майстриня освоїла велику кількість технік манікюрно-педикюрного мистецтва. Вікторія, як ніхто, знає, як важко розпочати життя в чужій країні, отож дає поради тим, хто теж наважиться евакуюватися за кордон, і Польщі, зокрема. Одразу потрібно розпочати з вивчення мови. Є в соціальних мережах багато українських груп, де допоможуть знайти оренду житла, запитати про лікарів, садочки, школи, інші питання. Місто Познань дуже гарне. В ньому покровська родина зуміла освоїтися, хоча й трапляються труднощі. В Познані є організації, які надають безкоштовно психологічну допомогу, юридичні консультації, є можливість працевлаштування по 8 годин, по 12 годин. Дітей беруть до шкіл, до садочків. В кожному класі є українські діти. В порівнянні з 2022 роком рівень допомоги в Польщі для українців справді знизився. Чимало поляків підтримують українців, але зустрічається й негатив, навіть масові провокації. Та головне для нашої героїні те, що в цій країні немає війни. Вікторія дуже сумує за рідним Покровськом, Донеччиною, слідкує за новинами з фронту, мріє, як колись повернеться і обійме усіх своїх рідних знайомих. Сили ж поки черпає у прагненні жити спокійно та надії, що все буде добре.